Вітаю вас! В ефірі програма «Культура Донеччини». І сьогодні, як завжди, ми розповімо вам про найцікавіші культурні події, які відбулись протягом тижня. Фестиваль «Дні Америки» в Донецьку пройшов на цьому тижні. Талановита молодь Донеччини дивує та захоплює своєю творчістю. Вперше тільки в галереї «Арт Донбас» сенсаційна виставка сучасних художників Одеси. Народний артист Росії Сергій Захаров дарує донеччанам найпопулярніші пісні свого часу. Задушевна манера співу, яскрава артистична зовнішність, краса баритону. Саме так можна охарактеризувати легендарного народного артиста Росії Сергія Захарова, концерт якого відбувся у Донецьку. В сраженнях нам не на постелі, розстатися з життю нам розстатися суждено. Отцы давно уже нас отпели, давным-давно, давным-давно, давным-давно. Если враг в слепой надежде Русь покорить сберется вновь, его погоним, как и прежде, давным-давно, давным-давно, давным-давно. Легенда російської естради, народний артист Росії Сергій Захаров з ювілейним концертом «Найкраще», що присвячений 40-річчю творчої діяльності, дав єдиний концерт у Донецьку. Ви давно слышали Сергія Захарова? Сергій Захаров – легендарний певець. Це певець моєї юності, моєї молодості. Його унікальні пісні – незабываемые. Нет слов. Это пример служения музы. И современному поколению нужно брать пример с таких певцов. Вот и все. Это такая энергетика, это такая настоящая солнечная, не в обиду другим мужчинам, настоящая мужская энергетика, которую в наш дикий век, наверное, уже женщины и забывать стали. Огромное ему спасибо, благодарность за то, что он хранит это и несет нам. По дорожкам, где не раз бродили оба мы, я хожу. Тепло приймали донеччани улюбленого співака, що володіє унікальним і рідкісним баритоном прекрасного забарвлення, пісні якого увійшли до Золотого фонду радянської естради. В його репертуарі – ліричні пісні, романси, оперні арії. Давно не бывал я в Донбассе. Сергей, это о вас, по-моему, песня. Давно-давно. Сейчас я посчитаю. В 96-м или 97-м, где-то вот в этих годах. Но я приезжал сюда на закрытые, как они называются, корпоративные вечера в Театр оперы и балета, знаменитый ваш, Донецкий. Там часто проходят всякие закрытые мероприятия. А вот так, чтобы был тур по всей Украине, обычно, знаете, Киев, Одесса, ну, Запорожье, Днепропетровск по определению. А Донецк давно. Так что я очень рад. И что отрадно, я вижу красивый очень город. Гораздо красивее, чем он был раньше. Вас сегодня прекрасно принимают зрители. Столько цветов, столько радостных вот таких откликов. Мои пришли, да. Мои зрители пришли. Слава Богу, зал практически заполнен. И мне это очень отрадно. И поэтому мы взяли программу, составили из разных программ. Сейчас вот второе отделение, будет три фрагмента из разных тоже программ. Но каждая из этих программ сам по себе очень ценна. Например, программа русского старинного романса, очень хорошая. Программа опера-оперетта, программа академического романса, ну это в зале филармонии.
наверное, будет эстрадная целиком программа. Ну, в общем, всего понемножку, набралось уже более 10 программ, которые, конечно, хотелось бы привести сюда, ну, как удастся. Не дарма про Сергія Захарова говорять, що він співає душею. Під час концерту глядачі впевнили, що співак в прекрасній, сценічній і виконавській формі. Будемо чекати на нові творчі зустрічі з улюбленим співаком. Бажаємо вам лише позитивних емоцій та неперевершених вражень, адже ви варті найкращого. До зустрічі наступної неділі!